перша реакція, перша оцінка нашого номінаційного досьє зі сторони ІКОМОСа. ІКОМОС – це Український національний комітет Міжнародної ради з питань пам'яток і визначених міст. Це організація, яка співпрацює з ЮНЕСКО по всьому світу. ІКОМОС Україна – це філія ІКОМОСу міжнародного, який розташований в Парижі. І перша реакція в нас є оцінка зі сторони українського ІКОМОСу, тому що це неможливо надати досьє в ЮНЕСКО, не маючи оцінки з ІКОМОСу. І я хочу зацитувати, тому що це дуже важливо. Номінаційна документація об'єкту «Історичний центр портового міста Одеса» виконана на належному рівні. Універсальна цінність та критерії номінації визначені коректно, порівняний аналіз достатньо обґрунтований. Виходячи з наведеного, Український національний комітет Міжнародної ради з питань пам'яток і визначених міст ІКОМОС підтримує ініціативу внесення об'єкту «Історичний центр портового міста Одеса» до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. І це дуже-дуже гарно.